присутнім. Ми сьогодні ініціювали розмову по питанню, яке давно являється вже, скажімо, емоційно наболівшим і навіть, я би сказав, трошки накрученим. Це питання Білочанського лісу. Чому ми саме вирішили ініціювати цю розмову сьогодні? Чому саме ми? Тому що є декілька таких міфів, з моєї точки зору, які засоби масової інформації під впливом певних осіб, я не розумію, яка в них задача, я не хочу сьогодні про них говорити ні критично, ніяк, але просто визнаю сам факт, що цей вплив є. Ми говоримо про те, що засоби масової інформації поширили не до кінця правдиву інформацію з того приводу, що, наприклад, міф номер один, що Ірпінь хоче завоювати там, чи приєднати до себе насильницьким способом Коцюбинське. Це є абсолютна неправда, тому що з 1962 року селище Коцюбинське є в складі, адміністративному складі міста Ірпіня. Тому приєднувати те, що з 1962 року є в складі Ірпіня, це, в принципі, не до кінця коректний вираз зі сторони тих людей, які так кажуть. Друге, часто ширяться думки з того приводу, що Ірпінь хоче забудувати Білочанський ліс. І це також є абсолютно неправда. І сьогоднішня наша прес-конференція, один з тому доказів, ми хотіли презентувати громадськості наше бачення розвитку Білочанського лісу. І ми хотіли презентувати той формат, який, на нашу думку, говорить про єдине спасіння Білочанського лісу, саме як зеленої зони, зони, яку активісти, псевдоактивісти, громадські діячі декларують, що вони хочуть її спасти. Тому, виходячи з того всього, я пропоную піти наступним шляхом. Пропоную подивитися першим чином нашу презентацію, яку ми приготували для нас. Потім ми дамо декілька документарів з цієї презентації. А пізніше будемо слухати від вас запитання. Прошу, будь ласка, якщо можна. Я буду коментувати презентацію. Мене звати Максим Плешко, я є депутатом Ірпінської міської ради. І був причетний до певних проєктних робіт в Білочанському лісі. В першу чергу треба що зрозуміти, що таке Білочанський ліс. Білочанський ліс – це великий об'єм території лісової, яка знаходиться між Києвом та Ірпенем, і всередині нього ніби анклавом є селище Коцюбинське. Значить, боротьба точиться вже багато років про те, що щодо одні люди хочуть освоювати цю територію, різати там ліс, будувати будинки, а інші хочуть її зберегти. Важливою подією цій боротьбі стало те, що в 2014 році з'явився указ президента про приєднання цієї території до Національного природного парку Голосіївський. Однак в указі президента був пункт про те, що в 2015-2016 році має відбутися проєктні роботи щодо винесення меж натури, організації територій і так далі. Тобто те, щоб убезпечило перший крок до реального створення національного парку. Значить, по факту цього було не зроблено. Яким є Білочанський ліс сьогодні, ми можемо подивитися в нашій презентації. Це з боку Києва вже почали потроху краяти ліс. Це територія так званого національного парку, вже де починають її будувати. Прошу далі. Важка техніка. Будівлі. Бачите, заборонено в'їзд для скутерів і для автомобілів легкових. Але дивіться далі уважно. Але в'їзд вантажним КАМАЗом, який виводить звідти елітний кругляк, не заборонено. А це аерофотозйомка. Прошу трошки паузу витримати. Це аерофотозйомка, яка робилася в липні минулого року. Мною, я був на тому гелікоптері, який це робив. Прошу звернути увагу, що такі речі, масові виробки, робляться під виглядом начебто санітарних чисток. Але ми розуміємо всі з вами, що санітарна чистка – це коли стоїть 10 дерев, серед них є одне, два сухе або хворе, і таким чином потрібно ці дерева видалити. Але ви бачите, що тут йдуть масштабні вирубки абсолютно підряд. І неодноразово у нас є фото, відео, звуку докази, як неодноразово ми зверталися до поліції, намагалися привернути увагу, прошу далі слайд, привернути увагу в тому числі тих активістів, які говорять про те, що вони захищають Білочанський ліс,
І, на жаль, ми не отримали жодної зворотньої реакції. Виробки як продовжувались, так і продовжують. Зокрема, останній випадок був нами зафіксований буквально 4 дні тому. Так само ми написали заяву до поліції, так само ми зробили масу фото. Ось, будь ласка, подивіться відео, яке зняв депутат Ірпінської міської ради від Коцюбинського Слюсаренко Богдан. Тобто... Сосна. Гляньте. Номеров почти не видно. И неодноразово у нас є фото, відео, звук. Уже пожаловались правоохоронні органи, буквально сейчас повторну жалобу приготовили, что они не расследуют вырубку Коцюбинского леса. Я постараюсь обогнать и показать вам, какой лес. Не буду его останавливать, потому что все равно жалоба уже есть. Смотрите, какой кругляк. Ну как бы. Вот это да, это капец. Сейчас я остановлюсь, еще раз сниму дальше. Чтобы вы видели. Как наши защитники леса. Ну что это? Рабочая древесина. Ужас. Це відео і наступне відео показує абсолютно повністю, показує і доводить, що мова не йде ні про яку санітарну чистку лісу. І зараз пропоную вам подивитися відео, як ми прямо застали на місці злочину самих людей, які робили цю так звану санітарну чистку лісу. Це інше відео, будь ласка, так. Київське лісопаркове ріже просто найкращий кругляк, 7-метровий, просто еліту. От тут така купа, от там, бачите, купа, КамАЗ він працює, там поліція фіксує всю подію. Вони вже виводяться? Так, тут вони вже тиждень виводяться, тут менше посортований, бачите, на купи, такий кругляк. Такий. Треба відмітити, що на машину вони складають сухий і в день вивозять сухим. А вечорами вони вивозять оцю еліту. Отаку. Значить, можна. Чого ти відповідь? Це вся відповідь, яка отримала. Прийде директор, будемо розбиратися. Оце, давайте подивимося, які це сухі стіни. Дивіться, як видно смолу на деревах. Після всіх цих подій ми ініціювали наступні речі, тому що ми розуміємо, що політичні ризики через те, що в нас немає доступу до національних засобів масової інформації, несемо в основному ми ініціювали ряд речей. Зокрема, ми ініціювали розробку проєкту, ескізного проєкту організації території регіонального ландшафтного парку Білочанський парк. І ми профінансували цей проєкт з бюджету Ірпінської міської ради. Ось я продемонструю вам рішення Ірпінської міської ради ще від 4 липня 2016 року. Тобто ще тоді ми ініціювали цей проєкт. Для чого ми це зробили? Я поясню громадськості для того, щоб ви розуміли. От уявіть собі, що указом виконуючого обов'язки президента визначено, що там територія там, в 6 тисяч гектарів, неважливо, скільки тисяч гектарів є національним парком. Але ніхто не знає саме, де ці гектари. Тобто ніхто не може пояснити, що тут він починається, цей парк, тут закінчується. Ми вийшли в рамках цього проєкту, ми вийшли з листами і до керівництва національного парку, і до Міністерства екології, що Ірпінська міська рада готова власними коштами профінансувати винесенням в натуру даного парку.
Для того, щоб один раз на все життя припинилася історія з фабрикуванням фактів, щоб один раз на все життя ті люди, які сьогодні там нещадно зранку до вечора вирізають ці дерева і вивозять їх, не мали змогу цього робити, тому що геодезист поставить певний колишок, що саме тут вже починається національний парк. Але, на жаль, і від керівництва національного парку, і від Міністерства екології ми не отримали відповіді, які би говорили про те, що вони сприяють в співпраці в тому напрямку. І ми сьогодні вирішили презентувати громадськості цей продукт, цей проєкт, який наша пропозиція. Це не є догма. Ми готові передати його будь-кому. І в міністерство, і в національний парк, і громадськості. Давайте свої пропозиції, і нехай ті науковці, а розробляли його одні з найкращих науковців в Україні, які абсолютно дослідили і флору, і фауну. Які тут в праці все вказано. Тут вказано від повного переліку рослин, які є в самому національному парку, до повного переліку тварин, які є в національному парку, яким чином треба зробити, щоб ці всі одиниці зберегти. І ми готові, щоб будь-хто співпрацював з цими науковцями, роботу яких ми пропотили з Ірпінської міської ради, і щоб цей проєкт, який сьогодні нами презентований, або його вдосконалена версія, щоб вона була зреалізована. Чому? Тому що ми щиро переконані, що тільки після того, як цей національний парк буде облагороджений, коли будуть чітко встановлені його межі, можливо, навіть буде встановлені якісь чіткі знаки, які будуть інформувати про те, що саме це територія національного парку, саме тоді може припинитися вирубка цього лісу. Тому ось тут, якщо журналістам цікаво, можна потім Максима взяти. Тут є всі рішення Ірпінської міської ради в 16-му і в 17-му році про те, що я зараз кажу. Тут є всі статті, які ми, на жаль, не могли публікувати на засобах національної преси, але ми публікували їх в місцевій пресі, які говорять про нашу позицію уже більш ніж 2 роки з цього приводу, для того, щоб ви побачили, що часто цей предмет був предметом маніпуляції. Ви побачите, що тут є наші звернення, в тому числі офіційні, і до правоохоронних органів з тих речущих фактів вирубки, і з тих фактів, що безпосередньо говорять про те, що ми занепокоєні постійною, системною і масовою вирубкою лісу на території цього парку. Перед вами стоїть візуальна картинка роботи, та, яка визначена в цих 2 томах. Тобто ви можете побачити те, що запропонували науковці по своїй суті. Вони запропонували факт реалізації свого проєкту таким, щоб кияни, жителі Київської області, мали змогу короткострокового відпочинку на території цього національного парку. І більше того, якщо ми говоримо про те, що ми думаємо і хочемо думати про населений пункт селища Коцюбинське, то ми говоримо, що створення цього національного парку створить цілий перелік інфраструктурних об'єктів, які дадуть змогу жителям Коцюбинського працювати в межах цього національного парку, які створять серйозний туристичний поток із Києва, із міст сателітів до цього національного парку. Таким чином, це буде серйозний проєкт, який фактично вдихне нове життя в саме селище Коцюбинське. Об'єднуючи генеральні плани населених пунктів, ми виходили з пропозицією трошки пізніше, якщо це в цьому буде необхідність, доцільність створення транспортного сполучення дороги між Києвом, між Коцюбинським і Ірпенем. Тому ось коротка інформація від нас з цього приводу. Максим добавить тільки по суті парку з того, як науковці бачили і бачать розвиток цієї території. Будь ласка. Ну, по-перше, про авторський колектив, який розробляв проєкт. Це Державний науково-дослідний інститут містобудування. Колектив науковців, я прошу звернути увагу, які розробляли проєкт, ескізний проєкт облаштування території регіонального ландшафтного парку Біличанський, вони в своєму арсеналі, в своїх роботах мають такі речі, про яких сьогодні живуть і працюють. Вони розробляли документацію Рівненського природнього заповідника державного значення. Вони розробляли проєкт організації території парку пам'ятки садового парку мистецтва Кагарлицький.
Вони розробляли проєкт організації територій та охорони природних комплексів заповідника Подільський Товтри. Це ж величезна територія, величезний заповідник. Вони також проєкт організації території ботанічного саду Дніпропетровського і так далі. Я більше скажу, ну, якщо я правильно розумію, в нас є представник з групи науковців, яка це розробляла. Вони, власне, і розробляли проєкт організації території самого Національного парку Голосіївський. Тобто це люди, які розробляли сам парк Голосіївський. Тобто це найвищий, це один з найкращих колективів в цьому, в цій царині. Тепер щодо того, що вони пропонують нам. Я попередній слайд, будь ласка. Що вони пропонують нам? Вони пропонують розділити територію на кілька зон. Розумієте, так склалося історично, і від цього нікуди не подінешся, що біля населених пунктів, біля Коцюбинську, біля Києва, біля Єпеня, люди традиційно звикли там відпочивати поблизу. Так? Тому там створюються зони короткотривалого відпочинку людей, регульовані зони, звідки вивозиться сміття, де дотримується безпека і так далі. Одною з таких дуже цікавих зон є водна територія Ставка біля селища Коцюбинське. Прошу показати його на слайді, там десь далі вперед, ще вперед. От, це надзвичайно цікавий такий рекреаційний об'єкт. Ми так само, передбачається там і літні сцени, можуть бути і, ви бачите, мотоцикльові парки, велосипедні доріжки, пішохідні зони створені для того, щоб просто відпочивати. Безпосередньо альтанки, відпочинку на воді, можливо, якісь літні кафе, можливо, зони прокату велосипедів, роликів, будь-чого, лодок, будь-чого пов'язано з активним відпочинком. Але при цьому, тобто ми маємо розуміти, що ми не заборонимо людям ходити в той ліс, який вони історично завжди ходили. Але є частина території, якщо не помиляюся, 167 гектарів. Це нижня течія річки Любка, це заповідна територія Романівське болото. Це та територія, куди нога людини не має ступати. Це та територія, в якій можуть бути тільки тварини. І сьогодні там сконцентрована зимівля всіх тварин, які живуть в Білчанському лісі, вони ховаються на тому болоті. Сьогодні там більше 100 рослин, які занесені до Червоної книги. Тобто там передбачається створення маршруту екологічного. Там можуть працювати науковці, екологи. Так само в нас, я прошу повернути на попередній слайд, ще раніше. Якщо ви побачите з лівого боку, це річка Ірпінь, і на межі річки Ірпінь проходив це лінія Київського укріпрайону. Там сьогодні розташовані доти, там в селі Романівка старовинне кладовище, там величезна братська могила на краю лісу, на кладовищі, в якій, якщо не помиляюсь, 256 бійців Червоної армії. Там спалений в 43-му році хутір Любка. Це все передбачається об'єднати меморіальною стежкою. Сьогодні в тих дотах, про які я кажу, силами активістів і Ірпінської міської ради ті доти відновлені, там функціонує музейний комплекс. Ми це все передбачаємо включити до музейного комплексу. Якщо подивимося трошки вище, то там на території Білчанського лісу є озера, так звані голубі озера. Вони сьогодні в жахливому стані, вони закинуті, занедбані, туди стоки зливаються. Але це унікальна місцевість, унікальна територія. Якщо її відновити, це буде дуже класна зона відпочинку, людей, які будуть їхати по Варшавській трасі. Тому що наша територія регіонального ландшафтного парку, вона обмежена на півночі Варшавською трасою, на півдні Новою Ірпінською трасою. Зліва вона виходить на пойму річки Ірпінь, і тут вона між Коцюбинським і далі до окружної дороги міста Києва. Я хочу, трохи забігти наперед. Можливо, були б і такі питання, але скажу, чому ми пішли в рамках саме, бо на цю тему нас критикували, що от в рамках національного парку ви робите регіональний ландшафтний парк. Ми вивчили фахово юридичне питання, юридичну складову, і ми маємо право розробити проєкт на ту територію, яка знаходиться відповідно до діючого генерального плану селища Коцюбинське. Цей генеральний план селища Коцюбинське діючий, і ця територія є рекреацією. Ми саме в рамках цієї території пропонуємо регіональний ландшафтний парк в рамках Національного парку Голосіївський. Хочу підкреслити, при що... При цьому всьому треба додати, що ми знаємо, що на сьогоднішній день прокуратурою
оскаржено ряд виділень на цих територіях. І в спільно Ірпінською прокуратурою і спільно Ірпінською міською радою близько 200 ділянок ще півтора року тому було повернуто до державної власності. Сьогодні ще ряд справ знаходиться в процесі оскарження. І ми говоримо, що після того, як ми будемо чітко розуміти, що ці території прокуратурою повернуті, і так само можна буде включати в проєкт розробки паркової зони. Ми хочу підкреслити ще один момент, що теж на цю тему були спекуляції. Природоохоронні вимоги до регіонального ландшафтного парку і до національного парку, відповідно до закону про охорону природи, вони однакові. Тобто рівень вимог однаковий щодо регіонального ландшафтного парку, щодо національного. Ми не хочемо щось окреме. Цей проєкт може бути, має підстави на життя в рамках національного парку. Але це наша пропозиція конкретна, яку ми пропонуємо з тим, щоб питання перестало бути тим, як ви сьогодні бачили на цих відео і на цих фотодоказах. Я можу покажіть ще аерофотозйомку, там дуже промовисті речі. І я думаю, що будуть питання, але... Ми хочемо, щоб ви в двох тезах зрозуміли нашу сьогоднішню позицію і те, що хочемо ми передати. Перше. Теза. Це ми говоримо, що національний парк перестануть нищити тільки після того, як його винесуть в натуру. І Ірпінська міська рада готова це профінансувати для того, щоб один раз назавжди покласти цим питанням, поставити в цих питаннях крапку, щоб ніхто цим не маніпулював. Тобто, перше, це винесення парку в натуру. Друге, ми говоримо про те, що от якщо буде так, як на цих картинках, то тоді вже не буде змоги ні в кого фізичної знищувати ці дерева. Тому що ми будемо розуміти, що кожного дня населення Коцюбинського і Києва буде масштабно користуватися цим облагородженим об'єктом. А на сьогоднішній день ним користуються тільки зацікавлені особи у продажу лісової сировини. Все. Тобто оці дві тези, про яких ми хотіли сьогодні на них зосередити увагу. Тобто ось така наша позиція. І ми неодноразово зверталися уже листами. Ми хочемо сьогодні також звернутися і до керівництва держави, і до профільних установ і відомств. Того, що ми зараз взагалі не ставимо питання і не оспорюємо питання території. Ми не хочемо це питання політизувати. Ми не хочемо виясняти, де межа між Києвом і Київською областю. Це не наші питання, це питання загальнодержавного рівня, нехай вони на тому рівні і вирішуються. Ми говоримо сьогодні про те, що ми готові включитися в процес того, щоб цю територію, загальну територію спасти. Тому ось таке наше звернення, і я щиро хочу вірити, що його почують, в тому числі через засоби масової інформації. Максим, якщо прийдемо до запитань, да, якщо немає більше ніяких. Якщо немає, будь ласка, прошу питання. Слухай. До речі, є проєктанти, якщо будуть когось питання, в тому числі по проєкту, є представники інституту, то будь ласка, ми готові. Я думаю, теж вони готові дати відповідь, правильно? Так. Я головний інженер проєкту з термінальної енергії. Мікрофон, будь ласка. Дуже приємно. Я думаю, що буде так. Я, наскільки я пам'ятаю, в Ніна Харитонівна, і в нас в проєкті це передбачено, що в нас, секунду, вибачте, в нас в проєкті це передбачено, що як ідея, як пропозиція, що реалізація такого проєкту регіонального ландшафтного парку дозволить включити це в європейську екологічну стежку. Я правильно пам'ятаю цей термін? Дякую, Ніна Харитонівна. Будь ласка. Володимир Коскін, журналіст, запитання такого роду. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що позиція держави – це, м'яко кажучи, глухий захист, вона байдужа. Є рух з боку Ірпіня, чи є рух з боку Києво-Святошинського району, чи є у вас однодумці, чи є громади, які підтримують вас, повторюю, з того та іншого боку? Ну, я би не формулював так, що позиція держави глуха, тому що в певний час, виконуючи обов'язки президента, видав цей указ, і це дуже багато, насправді, для збереження цього лісу по своїй суті. Насправді, що відбувається? Дуже багато кількість активістів з цього приводу є, і ми розуміємо, що
частина з них щиро переживає за цей процес, частина просто можуть бути накручені певною політичною інформацією, тому мають тільки свою точку зору, а не бачать іншої точки зору. Частина, ми розуміємо, що людей є змотивованих певними якимись шляхами, і я, наприклад, не довіряю їхній позиції як активістів. Але ми неодноразово зустрічалися з цього питання з містом Києвом. Я не бачу зі сторони міста Києва, із влади Києва, якихось великих проблем по їхньому баченню, що ця територія має бути лісом. Тобто, але, на жаль, одного бачення тільки мало, треба сьогодні всім робити дії для того, щоб це відбулось. Всі, як правило, посилаються на те, що немає грошей. Ми сьогодні кажемо, давайте не розбиратися про те, Ірпінь це пропадить чи не Ірпінь, тому що сам факт виносу натуру національного парку сьогодні вже його врятує. Ми готові пропотити без того, щоб розбиратися, де немає грошей, а де є гроші. Тобто ми готові сьогодні фінансувати роботу з виносу натуру цього парку. Це є наша пропозиція. Тобто, а вже після того, як це буде зроблено, це, повірте мені, це буде 50% всієї справи. Наступним кроком це треба буде говорити про спільне фінансування з містом Києвом для розвитку цього об'єкту. Про всі ці інші речі, які зроблять таким чином, щоб люди могли ним нормально користуватися. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, там, особливо при дорожніх смугах, там настільки жахливий смітник, що це об'єктивно, це ж можна подивитися все. А з приводу того, як громада хто модерує в нас, хто модерує, що задав я модерую. З приводу того, як відноситься громада до цього, то я думаю, нас представник Коцюбинського Сергій Павлович Даніш скаже, як громада Коцюбинського ставиться до цього об'єкту і до цього, і що вона справді про це думає, і чого вона хоче від цього. Я впевнений, що та пропозиція, яка запропонована Ірпінською міською радою, і вона в нас представлялася вже в домі в будинку культури. Були там жителі селища, були депутати. Чомусь активісти були проти цієї презентації, це що зараз ви бачите. Я переконаний і спілкувався багато з жителями, що ми дуже були б раді, щоб це почало діяти і вплотилося в наше життя. І для Коцюбинського це буде дуже великий поштовх для розвитку. І взагалі це буде гордість, не так, як нам СІЗО, ви бачите, відійду від теми, хотіли зробити. А якщо у нас буде національний парк в Коцюбинському, то буде дійсно українська наша гордість. Ми дійсно, за приклад, брали національні парки Сполучених Штатів і Канади, де є зони відпочинку людей, де є зони повністю заповідні. От це наша мрія, наша фантастична ідея, і ми віримо в те, що ми її разом реалізуємо. Володимир Паломарчук, заряд про Ірпінь, Ірпінь Плюс і Народна воля. У мене таке питання. Взагалі, я трошки в курсі справи. По-перше, я був на слуханні у Коцюбинському, а по-друге, я сам за свою діяльність якого. У мене таке питання. За історію нашого виду, Homo sapiens, з того часу, як мавпа деградувала до людини і закріпила відділення від природи шляхом винаходу колеса і потім шляхом технічної еволюції, найкраще, що може зробити наш вид з природою, це забрати від нього свої чіпкі передні кінці. Тож мене питання таким чином стоїть. Наскільки в цьому парку буде реалізована програма така, як в ірпінських міських парках? Наскільки буде знищений ліс як ліс? Жодного будівництва на території регіонального ландшафтного парку Біличанський не передбачається, крапка. Капітальних якихось речей, робіт, доріжок, всього цього не передбачається. Природа має бути збережена в існуючому вигляді. Але теж давайте бути логічними і зрозумілими. Якщо біля, наприклад, озеро біля Коцюбинського, це територія парку, територія. Там є дорога, є дорога. Там є мости, там є шлюзи, які треба обслуговувати. Там люди відпочивають, там сміття викидають. Там має бути інфраструктура. Крапка. Це перше. По-друге, я добавлю, я думаю, що пан Володимир мене зрозуміє. В ірпінських парках на сьогоднішній день вони є відомими на всю країну і навіть за кордоном. І там насправді збережена велика кількість зон. І ми, коли наша команда прийшла до Ірпеня управляти містом,
то, на жаль, в рамках програми реалізації програми видачі земельних ділянок учасникам АТО і сім'ям загиблих, ми не мали фактично ні одного клаптика вільної території, в тому числі, тому що земля нещадно роздавалася, і в тому числі, що такі прізвища, як Володимир Пономаренко, були в переліку тих, хто отримував земельні ділянки там, де є сосни і дуби в Ірпіні. Дякую. Добре. Дякую за питання. Будь ласка. Можна? Наказан Козиря при Ірпіні. От, Володимир Андрійович, ви сказали, що значить, зібралися облаштувати, ну якби профінансували, по-перше, за гроші міського бюджету Ірпіня розробку цього парку, не знаєте меж. А в яке ви підстави мали за гроші міського бюджету саме профінансувати те, що не належить до територіальної громади Ірпіня? Як ви можете облаштовувати, не знаючи, де є його межі? Може, його межі пролягають там, де ото вирубується в Ірпіні, там біля водоканалу, значить дерева, де ото біля кладовища вирубується, де бубільковий гай. Може, він теж ходить туди до складу національного парку? Може, саме тому, що ми не знаємо, де ці межі, ми кажемо про те, що їх треба встановити. Це перше. По-друге, ми говоримо про те, що Коцюбинське це Ірпінь в рамках адміністративного підпорядкування. І ми говоримо про те, що є затверджений генеральний план Коцюбинський, який на сьогоднішній день ніхто не оскаржив. Цей факт і ніхто не відмінив, ні в рамках, немає жодного судового рішення з цього приводу і так далі. Ми говоримо про те, що в рамках цих фактів ми маємо повне право фінансувати розробку цього проєкту. Повірте нам, знаючи всю пильну увагу наших правоохоронних органів до Ірпіня, на відміну від, не буду коментувати, але ми прекрасно розуміли, і ми уважно вивчали юридичні питання, тому, зваживши, зрозумівши, порадившись з розробниками, з науковцями, посилаючись, виконуючи все законодавство, ми здійснили ці речі. Тому тут все добре в цьому плані. Будь ласка, хто ще? Мінчук Євген, інформаційний портал газета. Володимир Андрійович, поскажіть, будь ласка, а ви виділили деньги, да, на Більчанський ліс. А скільки коштів ви виділили на збереження Ірпінського лісу? Тому що зараз біля парку Центрального знищується ліс біля 6 гектар, ну там 5,5 в 6 гектар. І не буде літакова створюватись, що намірами ви будете створювати парк, типу парка Центрального, а потім вже, ну, якісь частини відрізати від Більчанського лісу і забудовувати. Як ви робите це в Ірпіні? Дякую. Справа в тому, що знову ж таки, це маніпуляція. Перше, тема сьогоднішньої нашої презентації – як спасти Білочанський ліс, і ми сьогодні про це говоримо. Друге, повторюся для тих, хто з першого разу не зрозумів те, що я сказав, таке теж буває, я з задоволенням повторюсь другий раз. Коли наша команда прийшла управляти містом, жодної вільної, не зданої в оренди, не отриманої приватну власність земельної ділянки на території міста уже не було. І в тому числі всі ті парки, які сьогоднішній день споруджені в місті, це був процес серйозних судових тяганин, зокрема про парк Дубки. Це був процес цілих переговорів з власниками і землекористувачами територій, для того, щоб хоча б частину території розданої до того, як наша команда прийшла управляти містом, щоб повернути територіальній громаді. Ці всі процеси і переговори пройшли в більшій мірі успішно, саме тому громада сьогодні має 5 повноцінних благоустроєних паркових зон. Тому чому нам це цікаво? Повторюсь, тому що зі сторони нової траси, яка сьогоднішній день є найбільш потужним транспортним коридором між Ірпенем і Києвом, проходить повністю однією стороною Білочанський ліс. Ми чудово розуміємо, що жителям міста Ірпеня буде зручно і комфортно відпочивати в цьому національному парку, якщо він буде дійсно нормально і класно благоустроєний. Тому ми, хвилюючись про те, щоб їм було комфортно там відпочивати, ми готові в це вкладатися ресурсно. І ми розуміємо, що це надзвичайно потужний інвестиційний чинник для Коцюбинського і для Ірпінського регіону. Ми розуміємо, що Коцюбинське в цій складовій, яке сьогодні, там тема була СІЗО, перенести Лук'янівське СІЗО, це перспектива Коцюбинського одна була. А ми пропонуємо іншу перспективу. Коцюбинське в рамках реалізації цього проєкту, воно є фактично вхідними воротами в регіональний ландшафтний парк. Там можуть з'явитися готелі, де будуть робочі місця, там можуть будуть платитися податки, там можуть з'явитися, зрештою, біля Коцюбинського чи в Коцюбинському може з'явитися кінний клуб, і коні можуть ходити по цьому Білочанському лісу на прогулянки. Там може з'явитися багато нових робочих місць, податків, інфраструктури.
структури. Тому що скільки б ми не говорили, скільки б ми не захищали, скільки б ми не казали, які ми українці там патріоти і не кричали слава Україні, поки не буде виробництва, поки не буде якісної послуги, поки доти не буде податки, доти ми не будемо багатими. Українець повинен бути багатий. По-друге, і громади повинні бути успішні і багаті. А по-друге, про що треба наголосити, ми показали вам відео того, що там відбувається сьогодні. І який би не був еколог пан Володимир, я більше чим переконаний, що той факт, що там сьогодні відбувається така масштабна виробка, якби чітко говорить про те, що це неправильно. Тобто, і ви ж знаєте всі, що там це відбувається. Ми показували вам аерозйомку, там є десятки гектарів, є шматок 8 гектарів, є шматок 5 гектарів, є шматок... Подивіться, це національний парк, тобто, це називається національний, це цього літерів. Воно з фасадів не видно, але коли знімаєш зверху аерозйомку, це все стає видно. Будь ласка. Шановний Володимир Андрійович, Сергій Горунок, Тамара Київщина. Шановний кореспондент Трудові. Так. По-перше, те, що ви зараз показуєте, я мешканець Виноградаря. З іншого боку. Так. Дуже часто кілометрів на 10-12 заходжу з задоволенням чоловік. Я такі речі у нас в Виноградарському лісі теж бачу. І я вам скажу, що ви, якщо бачите, воно там розорано, там засіваються нові сосни, і вони ростуть. Да. І зараз є такі ділянки. Тобто правильно зробили, що вирізали? Я не знаю конкретно по цій ситуації, я там не був, не бачив. Але я вам говорю, я можу вас звозити. На Виноградарі. Прямо зараз. Дякую за запрошення в ліс. Неділя, тиждень назад я їздив і фотографував ці ділянки, можемо з'їздити. Ну, але окей, питання не в цьому. Тут можлива маніпуляція, можливо ні. Треба перевірити. Так давайте перевіримо. Давайте разом ми з'їздимо. Питання тепер в чому? Mm-hmm. Дивіться, от у вас там є така сіра зона біля Коцюбинського за вулицею Пономарьова. Mm-hmm. У вас там, наскільки мені відомо, з 11-го року ділянка. Так. Навпроти школи на Пономарьова 15 соток, і там ви з Бойчук, з Євстифієм, у якого там свого часу було понад 100 ділянок, ви планували будівництво. Це вже питання? Ні. Mm-hmm. То як я можу вірити забудовнику, по суті, да, от людині, яка представляє такі інтереси, що, що вона захищає? Я бачу тут захист, вашої ділянки інтересів, тобто от в цілій зоні вона там знаходиться. Можливо, якісь інші. Це перше. Я не прошу, щоб ви мені вірили ні в якому разі. Я зараз презентую наше бачення розвитку парку. Це перше. Друге. Ще в 2011 році, дійсно, в 2011 році я придбав цю земельну ділянку, я цього ніколи не мовлявся, більше я її задекларував і завжди про це говорив, що там вона в мене є, і ніколи цього факту не приховував. Після того, як коли я її придбавав, я не розумів всього того морального стану, який є над цією територією, і я виходив в першу чергу затвердженого генерального плану із того, що перспективою розвитку там була показана житлова забудова. Все. Після того, як ця інформація вже була публічно поширена, я в не одному засобі масової інформації в Ірпінського регіону оголосив про те, що я готовий подарувати цю земельну ділянку в національний парк і не збираюсь там вести ніякої забудови. Тому виходячи з того всього, ці публікації, до речі, ще з 11-12 року, вони ж є, вони нікуди не пропали. І абсолютно більше того, ми говорили про те, що ми готові приватними коштами, в тому числі інвесторськими приватними коштами, розвивати національний парк там і допомогти в розвитку саме от національного парку. Тому повторюсь знову, я не прошу, щоб ви мені вірили. Ми говоримо про дві стратегічних речі, які мають спасти ліс. Перше, це винесення в натуру самого національного парку. Друге, це реалізація, можлива реалізація проєкту, який на десятки років створить паркову інфраструктуру, що не дасть змогу уже несанкціоновано вирізати ліс в Коцюбинському. Я доповню це питання. Ви знаєте, ми коли спілкувалися, Ніна Харитонівна, бачу, теж хоче щось сказати з цього приводу. Ми коли приступали до розробки проєкту, у нас стояло питання, що робити з цією сірою зоною. Ви розумієте, про що я розумію, про що. От, ми вирішили з двох причин, з двох моментів виходили. Є факт, там право власності, є суди. Суди повернуть, державна власність зайде в національний парк. Але ми сказали собі,
ми не можемо чекати вирішення цієї ситуації. Бо поки ми будемо чекати, скільки там гектарів навколо Коцюбинського, якщо не пам'ятаю, поки ми будемо чекати порятунку цих гектарів, поки всі суди закінчаться, то його з усіх сторін об'їдять цей парк. Тому ми вирішили це залишити от дійсно тою сірою зоною. А далі хай суд вирішує, хай суди вирішують. І один із землекористувачів сказав, Сергій, як він це зробив. Пане Сергію, я вам повторюся, що території, які були повернуті рішенням судів до державної власності, вони були повернуті в тому числі за підтримки Ірпінської міської ради. Тому що коли це робилося, то державний реєстратор, який робив ці факти, вже фактично підпорядковувався Ірпінській міській раді. Тому чому дуже довго цього не могли зробити, навіть на підставі рішення судів? Тому що саме не було політичної волі тих людей, які фактично маніпулювали на рівні реєстрів. Тобто, якби ми не хотіли цього робити, і в нас була б інша думка, ми би не вносили до державного реєстру повернення державної власності. А так, оскільки в нас іншої думки нема, ми виконуємо рішення суду. Все. З цього приводу була спільна прес-конференція прокурора Ірпеня і міського голови. І з цього приводу це є в ЗМІ. Я вам навіть хоча б два заголовки прочитаю з новин. В Ірпені сотні ділянок Коцюбинського лісу повертають у держвласність. Це той процес, який був. І Карплюк, дві крапки, Білочанський ліс повинен повернутися у державну власність. Це однозначна позиція, і вона не сьогодні з'явилася перед прес-конференцією. Те, що ми сьогодні готувалися, у нас історія цього питання тягнеться довгий час, і в нас всі наші позиції одна з одної впливають, і вони були ще вчора і півроку, і рік тому. Будь ласка, дайте, будь ласка. Я хочу внести... Шановні гості, залишились 2,5 хвилини. Дякую. Я хочу внести ясність. Що таке регіональний ландшафтний парк? Регіональний ландшафтний парк – це різниця між просто парком. Є закон про природно-заповідний фонд. І в цьому законі визначені об'єкти, які входять в природно-заповідний фонд. Так от, в природно-заповідний фонд входить національний ландшафтний парк і регіональний ландшафтний парк. Ну і інші об'єкти, про які ми будемо говорити. Спочатку Голосіївський був регіональний ландшафтний парк, потім... До речі, наш інститут і розробляв проєкт організації території Голосіївського регіонального ландшафтного парку. А потім, після цього, значить, був розроблений на цій території національний ландшафтний парк Голосіївський. Але, по суті, регіональний і національний відрізняються лише розмірами. А вся та технологія, яка відбувається на теренах цих ландшафтних парках, одинакова. Можна вам одне питання задати? Да. Те, що я думаю, воно цікавить дуже журналістів. Да. Коли Ірпінська міська рада виходила до вас з технічним завданням на проєктування цього об'єкту, чи хтось з представників Ірпінської міської ради говорив вам і ставив задачі проєктувати там частину житлової забудови або ні, ще щось? Ні. Дякую вам. Ні. І я хочу сказати іще, швидко дуже, значить, що майте повагу до жінки. Значить, я хочу вам сказати, що в об'єкті природно-заповідного фонду обов'язково є функціональне зонування. В цьому функціональному зонуванні визначені зони. Шановні учасники, у нас вичерпаний час прес-конференції. Дякую. На жаль.